Туреччина почала чергову військову операцію проти курдів у Сирії. Анкара пішла на це одразу після заяви Вашингтона про виведення військ, навіть не чекаючи, коли це, власне, розпочнеться. Тож рішення Трампа змінило увесь розклад сил у регіоні. Антон Готліб розкаже, чому. Це вже третя турецька операція в Сирії за останні 2 роки. Під прикриттям артилерії, танки, інженерна техніка і піхота перейшли кордон і стрімко рухаються вглиб сирійської території. Заявлені Анкарою цілі операції – убезпечення своїх південних рубежів. Ми не плануємо захоплювати сирійську територію, але не будемо миритися з будь-якими спробами атакувати нас звідти. Це наша принципова позиція. Операція почалася в районах, що контролюють курди, чи не головний супротивник Анкари. Певний час Туреччина утримувалася від різких кроків щодо них, враховуючи підтримку, яку Вашингтон надавав курдам. Але щойно Трамп заявив про намір вивести свій контингент із Сирії, турки перейшли до рішучих дій, навіть не чекаючи фізичного виведення американських військ. Стосовно намірів США щодо виведення військ із Сирії, ми вітаємо це рішення. І Туреччина повністю підтримує територіальну цілісність країни, я маю на увазі Сирію. Влітку цього року Туреччина провела в Сирії широкомасштабну операцію «Щит Євфрату». Її частини одночасно діяли проти загонів ІГІЛ у прикордонних районах і завдавали серію ударів по курдах. У підсумку, вважаючи завдання виконаним, турецькі військові відійшли на свою територію і відтоді активних дій не проводили, значною мірою побоюючись випадкового зіткнення з американцями. В Ізраїлі виведення американських військ сприйняли як мінімум із тривогою. Навіть 2000 американських військових сильно обмежували можливості Ірану в регіоні. На додачу, загроза, що нависла над курдами, відносини з якими в Єрусалимі дуже цінували. Виведення американських військ із Сирії докорінно змінює розклад сил та значно впливає на хід війни. Гравцями із вирішальною ролею у конфлікті можуть стати Іран та Туреччина, чиї збройні сили продовжують вести активні бойові дії в регіоні. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».